Молитись будете. Христа славити. Добрі ваші люди, ваші капітаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу за свої вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог все рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Бо гроші бач, ой, дай же, як маєш дочку, дай курілочку, як маєш сина, то давай сира, ой, дай же, як маєш дати, не маєш дати, вигоні з хати. Віншуємо вам, аби у вашій загороді було стільки овечок, скільки у сімдомі дрібних кришок. Вінчуємо многе літа з цими святами, з Новим роком та Святим Різдвом. Дай вам, Боже, здоров'я! Дай Боже! У родині Склінна! Дай Боже! У кіннику коні! Дай коні! У кошарі вівці! Дай вівці! У пасіці бджоли! Дай бджоли! Радість нині у кожній родині! Ми святкуємо Різдво в Україні! Тож у Києві, в Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, в Сімферополі, Харкові, Львові, всім зі святом! Будьте здорові! Бог все рождає, хто ж то може знати? Ісус твоє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він старий трясеться, осо смутно пасеться. Пастирі є плячуть, коти Бога бачуть. Тут же. Марія му мати прекрасно співає, а Горахельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осо смутно пасеться. Пастирі є плячуть, коти Бога бачуть. Тут же. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осо смутно пасеться. Пастирі є плячуть, коти Бога бачуть. Тут же. Дорога, нова світлочка, слава Єси!